9 вересня в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова розпочала роботу 8-ма всеукраїнська науково-практична конференція «Становлення та розвиток правової держави. Проблеми теорії та практики», що організовано кафедрою правознавства НУК. Учасниками заходу протягом 3 днів будуть обговорені питання з таких напрямів, як теорія та історія держави та права, філософія права, конституційне право, адміністративне право, адміністративний процес, екологічне право, цивільне та сімейне право, цивільний процес, кримінальне право, кримінальний процес, кримінологія та криміналістика, морське право, міжнародне публічне право, міжнародне приватне право, а також основи юридичної клінічної практики, безоплатна правова допомога в Україні. Бажаємо учасникам конференції плідної праці.